сейчас на фестивале Гоголь Фест. Как вы видите, собрались очень много людей и вообще всякие интересные личности, всякие фрики, неформалы. Що дещо містичний світ, адже Гоголь, мені здається, саме тому і фестиваль вибрав собі таку назву «Гогольфест», бо в творчості Гоголя є певна містика. І от тут відчуваю, що теж, можливо, є містика і в цьому приміщенні, де ми зараз знаходимося. Те, що тут багато молоді, свідчить про те, що це молодь готова вже сприймати сучасне мистецтво. У которых почему-то нет головы, но есть половые признаки.